Олег Ляшко почав свою заяву в кулуарах парламенту. Не проводить консультації з лідерами парламентських фракцій, які представляють мільйони українців, коли він не цікавиться позицією українців, виникають питання. І те, як вони сьогодні намагаються протягнути цей закон, свідчить, що не все те золото, про що говорить Порошенко. Порошенко пропонує, в чому зараз тривала дискусія. Закінчилась вона тим, що ми з одного кабінету пішли в інший кабінет до голови парламенту. Фракція БПП, фракція Народного фронту наполягає на тому, щоб прийняти закон у тій редакції, яку подав Порошенко. Порошенко після нашого тиску пішов типу на компроміс. Компроміс полягає у тому, що воєнний стан 30 днів замість 60, і щоб вибори призначити президентські на 31 березня 2019 року. Оце компроміс, про який говорить президент Порошенко. Але при цьому вони запроваджують військовий стан на всій території України. І ключове, вони запроваджують обмеження всіх конституційних прав громадян. Я вам зараз прочитаю, що пропонує обмежити Порошенко. Стаття 30. Недоторканні житла. До кожного можу зайти, пограбувати, забрати. Стаття 31. Таємниця листування, телефонних розмов, кореспонденції. Президент Порошенко пропонує скасувати цю конституційну норму. Стаття 32. Заборона на втручання в особисте життя кожного. Президент Порошенко пропонує скасувати цю норму. Стаття 33. Кожному гарантується право вільного пересування по Україні. Порошенко пропонує це скасувати. Стаття 34. Пропонується скасувати право на свободу думки і слова. Любий канал, любе радіо, любу газету пропонують закрити. Кожен має на свободу світогляду і віросповідання. Порошенко пропонує скасувати свободу віросповідання. Порошенко пропонує скасувати свободу об'єднання в політичній партії. Порошенко пропонує скасувати участь у діяльності політичних партій. Стаття 38. Порошенко пропонує скасувати право громадян на вибори. Зокрема, президентські вибори, вибори ОТГ, вибори парламенту. Стаття 39. Право на мирні збори. Порошенко пропонує скасувати право громадян на мирні збори. Стаття 41. Президент пропонує заборонити право вільно володіти, користуватись і розпоряджати своєю власністю. Стаття 42. Кожен має право на підприємницьку діяльність. Порошенко пропонує скасувати конституційні гарантії на підприємницьку діяльність. Тобто ніхто не може вести, виявляється, вже бізнес у Україні. Стаття 43. Порошенко пропонує скасувати право кожного на працю. Тобто зупиняється конституційна норма, яка гарантує право кожному на працю і заробляти собі на життя цією працею. 44 стаття. Ті, хто працюють, мають право на страйк. Це ми підтримуємо, щоб у зоні проведення військових дій заборонити страйки. Стаття, але інше подивіться, стаття 53. 53, яку пропонує зупинити Порошенко. Стаття 53 передбачає, кожен має право на освіту. Під приводом введення воєнного стану Порошенко позбавляє українців отримувати освіту. У ПТУ, в дошкільних закладах, навчальних закладах. Це в мене питання, проти кого цей військовий стан? Проти агресора чи проти українців, у яких Порошенко забирає право на освіту, на мову, до речі, на мову, щоб ви знали. Порошенко обмежує право українців на навчання рідною мовою. В статті 53 гарантується право навчання рідною мовою. Порошенко обмежує це право. Тобто, під приводом оголошення військового стану, Порошенко намагається в українців забрати право на власність, право на роботу, право на заробіток, право на підприємницьку діяльність, право на навчання, право на мову, право на свободу думки, слова, віросповідання. Де тут військовий стан? І де тут перемога над агресором, коли в українців забираються всі права? Тому консолідована позиція фракції Радикальної партії, Батьківщини, Самопомочі, Волі народу і групи Відродження, більшості фракцій парламенту. Ми наполягаємо на тому, щоб в законі про військовий стан було вказано виключний перелік конституційних обмежень, а не свавільно в українців забирають усе, як сьогодні хоче Порошенко. І щоб було вказано виключно перелік територій, на яких запроваджується військовий стан. Я вам скажу, те, що вніс Порошенко, це не закон про військовий стан.
Це закон про узурпацію влади і скасування виборів. Тому що якщо встановити всі ці конституційні обмеження, навіть Порошенко погоджується на вибори 31 березня. Скажіть, будь ласка, які вибори? Коли ніхто не має права на свободу думки, слова, на віросповідання, на мову, на навчання, на мирні зібрання без зброї, на роботу, на зарплату. Де тут вибори? Де тут демократія? Те, що зараз протягує Порошенко, 4 роки вони не бачили, що треба вводити військовий стан. За 4 місяці до виборів вони вирішили позбавити українців всіх конституційних прав за 4 місяці до виборів. Чому? Відповідь одна. Тому що він хоче під приводом воєнного стану узурпувати владу, захопити владу, позбавивши свавільно українців всіх конституційних прав. От за що точиться боротьба. І найбільший злочин, який робить сьогодні Порошенко, він робить, як це хотів Путін. Той, хто не підтримує Порошенка, той ворог України і рука Москви.